У Сумах на базі міського центру соціальних служб презентували денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. За останні 10 місяців послугами мобільної бригади скористались 355 жителів громади, 304 з яких – жінки. Більшість складають літні особи. Я розумію проблему. Це якби загальноукраїнська проблема, проблема суспільства. Це виникають такі проблеми по домашньому насильству, по нерівних відносинах в родині. І коли людина залишається з цією проблемою наодинці, то до яких випадків може це пройти, я думаю, що ми з вами, всі нормальні люди, розуміємо, яким може бути результат. Ну, результат – це мінімум ненормальне подальше життя. І вихід з ситуації можна знайти, коли ти потрапиш в коло людей, які знають, як це зробити, є фахівцями, які опікуються своєю проблемою. Зрозуміло, цими повинні бути ми з вами, як працівники Сумської міської громади, а не ради або там виконавчого комітету, а громади, колектив людей, які допомагають один одному. Всі проекти, які ми робимо, всі наші програми, економічні, соціальні програми, ми робимо для того, щоб життя людини становилося кращим. І коли вона в проблемних умовах залишається, нам не можна допустити, щоб вона була наодинці. У денному центрі соціально-психологічної допомоги отримати допомогу можуть як жінки з дітьми, так і чоловіки. Як містяни, так і внутрішньо переміщені особи. Спеціалісти центру своїми головними завданнями вважають надання комплексно-соціально-психологічної та правової допомоги. Проведення семінарів, тренінгів, інформування населення про права постраждалих осіб. Перш за все, коли до нас приходить постраждала особа, вона отримує психологічну допомогу і підтримку. В ході консультації жінка може краще розібратись в собі, в своїх проблемах, виговоритись, отримати оту фахову підтримку, яка їй конче необхідна саме в цей момент. Також головним завданням в роботі жінки я ставлю перед собою, щоб вона зрозуміла, що насильство – це не є норма. І саме в ситуації насильства винним завжди є кривдник. Коли ми працюємо з постраждалими, в власному досвіді я бачу те, що коли ми виїжджаємо до них за місцем проживання, ми стикаємося з тим, що жінка вибачається, що нам – спеціалізованій службі приходиться до неї приїжджати і з нею розмовляти. Вибачте, от чому ми так живемо, отак у нас. І ми запевняємо, ні, ви постраждала особа, ви потребуєте допомоги. І ми спеціалізований сервіс, який готовий вам її надати. Тому такою головною задачею, базовою, проговорити про те, що ситуація насильства не є нормою, винний завжди кривдник. Центр створено завдяки підтримці представництва фонду ООН в галузі народонаселення в Україні та громадської організації «Інноваційно-соціальні рішення». Останні презентували нове авто для мобільної бригади центру. Коли почалась війна і ми почали працювати в різних областях, ми прийшли в Сумську область і побачили, що сервісів в області не так і багато. І порівняно з іншими областями, послуги для постраждалих, саме спеціалізовані послуги від ГЗМ, мало де надаються на території області. І місто Суми, як такий найбільший хаб, да, для інновацій, нових рішень, прийняв на себе таку важливу роль розбудовувати, спробувати розбудувати цю систему. Як ви, можливо, знаєте, місто Суми війшло в проект «Міста і громади вільні від домашнього насильства». І це ніби як ми зробили вже перші кроки в гуманітарному контексті, а тепер наше завдання – створити цю систему, та, про яку казала Марія, створити систему сервісів, які взаємодіють між собою, куди ми можемо перенаправляти постраждало. В майбутньому планується відкриття антикризової кімнати, де потерпілі особи будуть цілодобово проживати та отримувати психологічну допомогу протягом 10 днів, а також створення притулку для постраждалих від насильства, в якому вони зможуть знаходитись до 3 місяців.